Все-таки краще під ліву ногу, а у нього удар. А зараз м'яч не важливо, потому что ну левой ногой, но необходимо, чтобы два игрока, вратарь не понимал, куда мяч, откуда будет. Ракицький б'є 1-0! 1-0 забиває Ярослав Ракицький лівою ногою. Двометровий Пантелеймон зараз помилився. Ну, я думаю, да, ошибка вратаря чистая. Потому что ожидал, все-таки не ожидал первого удара и сместился, и очень хорошо ошибся. Ну, а помните попереднюю игру сборных Украины и Румынии у Львове? Там также был парад помилок голкіперів, коли забивалися м'ячі из середины поля. И, возможно, даже ну, трохи ближе, але насправді дуже дальні удари були, і там були помилки голкіперів. Ну, і зараз Ярослав Ракицький забиває свій черговий м'яч у складі збірної України. Хороший удар, цупкий удар. Пантелеймон, Костель Пантелеймон, який снився у жахах футболістам Донецького Шахтаря, голкіпер Тімі Ошари, який тягнув м'яч під себе. Ну, такий замах робив Девіч. Ну, тут Степаненко все-таки вкрав м'яч, ми пресингуємо, Степаненко до нас доганяє м'яч, здорово обіграє зараз Дяка. Віддає назад Гусєв. Гусєв, от подивіться, як розіграли стіночку, віддає на Девіча, Девіч пробиває, ні, віддає на Мілевського, Мілевський забиває. Як воно так розіграло? Хороший розіграш м'яча, да, і показано, що... Ну, розірвали просто оборону, да, збірної Румунії. То, що ми говорили, що, чесно говоря, збірна Румунії ще не готова к іграм на... Даже на хорошем уровне, и то, что происходит, конечно. Ну так розірвали просто, що, ну, знаєте, як на тренуванні, просто як двох на двосторонці. Артем Мілевський забиває м'яч. І рахунок стає 2-0. Подивіться, Степаненко назад, Гусєв, як де легко дали прийняти зараз м'яч. Гусєву, Гусєв віддав на Мілевського. Девіч не міг пробивати. Віддав все-таки під себе на Мілевську. Мілевський вже далі спокійно. Сколько игроков при этом сборной Румынии находится в своей штрафной площадке. 7 человек, и никто никого не держит. Вот. Ну, это и есть то, что не хватает. Я думаю, поэтому сейчас при такой игре необходимо, когда игра дается, почувствовать то, что действительно игра. Видим много игр и других, которые происходят, и разные результаты. Поэтому хотелось бы, чтобы ребята больше наигрывались, конечно. Ну. Подача, подача! И рахунок стоит 2-1. Ну, забывает футболисты сборной Румынии. Вот это наша проблема всегда остается. Как только забиваем, сразу расслабляемся. Почувствуем, что все уже, все можно. Надо играть до конца. Дан Алекса забивает 5-й номер, опорный хаб Тімі Ошари. 31-річний Дан Алекса. Ну все, что больше, как говорится, сейчас интересно нам. Мы увидели, что две команды играют такой открытый футбол. Начинается подуставать, начинается куча ошибок. Я думаю, сегодня мы еще увидим мячи забитые. Хотелось бы, чтобы в нашей стороне их было больше. Мілевський, тут бачите, неоковирно прийняв м'яч. Не чекав він, що м'яч до нього відскоче. Это первый полумомент, который создала сборная Румынии. Перший удар ворота. Даже надо дорожить мячом, вот, когда есть возможность спокойно скинуть вратарю под выбив. Дяк, подача, знову подача, знову невпевнено, да, ми граємо, і рахунок стає 2-2, і забуває, знову ж таки, Дан Алекса. О чем я только и говорю, для нас самая опасная вариант ситуации, это угловые. Футбол складывается из мелочей, еще раз повторяю, и как всегда буду повторять, вот Чигринский мог спокойно покатить назад вратарю мяч, чтобы для вынеса. А вот эта как бы небрежность очень дорого всегда стоит. Ну, мы дуже погано граємо в власному штрафному майданчику при стандартах, при навісах. Помітно, що ми програли боротьбу. Подивіться, програли. Тут був штовханина була, Степаненко програв м'яч і Алекса спокійненько поклав м'яч у дворі. Другий м'яч в цьому поєдинку, взагалі другий у футболці збірної Румунії. Ну, така висока подача, вже таки, ну, такі високі подачі, вони повинні виграватися захисниками нашими. Ну, это уже второй вопрос. Мы о чем мы говорим, что было и сейчас 2-3 в нашу пользу. Ну что, зараз Ярмоленко и Пантелеймон. Ярмоленко забиває. Забиває, хоча пробив не низом. Пробив все-таки на зручній. Точно в угол зато. Если бы чуть-чуть, то мог достать, я смотрю, да. Ну, главное мяч в воротах, остальное все не важно. Ну, показали чомусь прапори збірної Польщі і Греції, не зрозуміло чому. Ну, это и бывает тоже. Точный мяч, удар, да, поэтому. Ну что, Шовковський, проти нього хто? Трудно сказать, пока номера не видно. Здається, Зіку, я не Зіку, сьома. Тоже свежий вийшов игрок.
Шуковському все рівно від кого брати, так що будемо сподіватися. І Шуковський відбиває. Шуковський. Ну, удар, чесно кажучи, молодець Шуковський, але такий удар для ігрока бездарний, скажу так. І молодець, що Саша стояв спокійно, але, чесно кажучи, так бити, це ж ніяких... Не глядя на вратаря, это когда обманывают, и говорю, вратаря можно так бить. Кто нас бьет? Тимощук. Ну, я думаю, сейчас у нас будет хороший, сильный удар. Ну, без шансов. Вот низом удар, без все. Да. Хотя але мог... так розігнався на широкому кроті, як розігнався, як дав. Трудно сложиться ж. Ну, такой удар никогда не успеет сложить. Ну и второй удар. Это у нас кто? Центральний захисник, молодий Пол Пап, 13-й номер буде пробивати, футболіст Васлуя. Ну, я думаю, теж зараз особо не цікаво буде. Та ну, да, ну якось... Так, що да. Чесно кажучи, ну, якби, знаєш, дежавю таке, все-таки швейцарці, да. Так само вони були тоді у червоних футболках. Хто зараз б'є у збірну України? Ну, похоже... Кравець і Пантелеймон. Кравець. Артем. Важливо забити для нього все-таки. Забиває Артем Кравець спокійненько. Наші ігроки намного краще виконують. Ну, я думаю, що ну, в будь-якому разі зараз, якщо румуни не забувають хоча б один з трьох пенальті, або ми забиваємо свій наступний, на ні, ну, я думаю, більше, що... Наши ребята забивают, потому что или Шевковский тащит, ну... Ливио Ганя бьет. Уже предугадана ситуация, просто рано или поздно это только, скажем так. Ну, я думаю, что Шевковский молодец, поэтому вышел на свое. Ливио Ганя. Цей забивает, Ливио Ганя ну, забивает. Это такие, как говорится, не берущиеся от штанги. Ну и все, я думаю, тут сейчас решающий пенальти. Ну і хто йде бити? Олег Гусєв? Так, да, правильно. Четвертий щас... пенальті, так само, щас як проти швейцарців, йде бити Олег Гусєв. Тим більше, зараз вже, коли спокійно, ще є ще в запасі удар, і це особо ніяких проблем. Тим більше, тут психологічно нам намного легше, ніж було на чемпіонаті. Гусєв. Олег Гусєв розганяється, Олег Гусєв і не забиває Олег Гусєв. Це, ну, все буває, тому таке. І счет зараз у нас виходить... 2-1. А, 3-1. 3-1 вже. 3-1, два пенальті у румунів і один у нас. Да. Третій номер йде бити, це Разван Рац. Разван Рац, да. Ну, я думаю, Саше треба зараз потащити, от, як говориться, по чемпіонату України від суперників. Забиває Разван Рац, ну і не все так просто зараз, потрібно забивати. 3-2. 3-2. І хто піде бити в українців? Ні, 3-3 має бути. 3-2. 3-2, зараз пробиває українець.